Івани принесли на Новий рік. У Новий рік ми празднуємо. Спасибо їм. Передавайте їм привіт. Щоб у них теж так люди віддихали, як ми будемо на Новий рік і на Рождество віддихати. Тут благодарності я вже не знаю. Тільки дуль можу натикати йому, щоб вони, суки, бляді, поздихали там. Бо тут вже емоцій не вистачає, щоб передати емоції. Тут вже не вистачає. Та ти думаєш, що хіба? Та не тут... тільки у нас, все, навіть, всієї України. Всі такі. Всюди люди страдають.